Вітаю в галереї історій. 24 лютого назавжди змінила життя кожного українця, і когось 24 лютого заставило лише замислитися над ситуацією, над війною. У когось ця дата докорінно змінила все життя. Сьогоднішня наша героїня з приходом війни здобула статус внутрішньо переміщеної особи. І сьогодні ми запросили послухати її історію. Добрий день, Марино. Добрий день. Представтесь, хто ви, звідки? Добрий день, мене звуть Марина Таран. Я з міста Токмак Запорізької області. І так, дійсно, 24 лютого, будучи в цей час на роботі, ми вже, як то кажуть, відчули, що сьогоднішній день буде днем, який безповоротно змінює наше життя. Тому що те, що відбулося, неможливо було на той момент не повірити і не прийняти, на жаль. Так, скажіть, от перші дні війни, чи ви розуміли, що війна так близько прийде до вашого дому? Що ви потрапите в окупацію? І коли це сталося? Насправді, в перші дні війни ми почули новину про те, що місто Херсон, потім місто Мелітополь, зайшли російські війська. І у нас було враження, що місто Херсон, обласне місто, місто Мелітополь, велике розгалужене місто, яке є там центром перетину доріг автомобільних і залізничної дороги. А місто Токмак – маленьке місто, яке не може бути цікавим нікому. І взагалі не вважалося, що навіть так далеко зайдуть. Ні, не вірилось, і ми навіть не очікували, що чомусь ми сподівалися і вірили в те, що це все дуже швидко закінчиться нашою перемогою, що ми зупинимо ворога ще там на кордонах. Погано не хотілося вірити, взагалі мозок не сприймав і не віддавав собі, як то кажуть, такої думки, що до нас можуть прийти. Опишіть, будь ласка, перші дні окупації. Як відбувалося, як місто готувалося як саме ви готувалися до приходу рашистів, чи не готувалися? Тобто ви розуміли ситуацію, яка може в будь-який час змінити і не тільки вашу долю, а долю ваших дітей, чоловіка, сім'ї? До нас вже російські війська зайшли 26 лютого. До того часу ми вже бачили, що вони були в Мелітополі, тобто ми розуміли, що до нас досить недалеко, я ж кажу, але ми взагалі не вірили в це. Єдине, з чим ми були готові, це, по-перше, що у нас були готові документи, така тривожна валізка, і ми були готові до того, що ми так прийняли таке рішення з сім'єю на такій своїй сімейній раді, що в окупації, якщо зайдуть російські війська, ми жити не будемо. Ми розуміли, у нас перед очима був приклад, на жаль, Донецької, Луганської області. Ми віддавали собі всі ймовірні, скажімо, наслідки цієї окупації. До того ж, я працюю у сфері культури. Ми розуміємо, що ідейна пропаганда Росії занадто розвинена, скажімо так, і ми розуміємо, що перше, з ким вони будуть там боротися, це з освітою, культурою, тобто з прийняттям, з нашою українською свідомістю, скажімо так. Тому ми розуміли, що в окупації із російськими військами, з російськими громадянами ми жити не будемо. Тому 26 числа вони зайшли, у нас 2 дні були бойові дії, тобто нас обстрілювали, у нас були авіанальоти, бомбардували, і весь цей час, ці 2 дні, поки йшли ці такі важкі бої, ми знаходились у підвальних приміщеннях, ховалися всією сім'єю, ми зібрали
сестру з сім'єю, батьків. Тобто ми живемо в приватному будинку, тому ми вирішили, що так буде найнебезпечніше. І при першій нагоді будемо намагатися якось виїздити. Але стала ситуація така, що у ці перші дні після того, як зайшли російські війська, така була розгубленість у місті. Ми на другий день до нас в дім прийшли озброєні російські солдати. Цієї ж ночі вони БТРом зрушили нам паркан, ну, і знесли ворота. Тобто, ти розумієш, коли ти не захищений, тому що перед тобою озброєні люди, до того ж ти ще не захищений фізично, ну, як то кажуть, да, твій будинок, твоя така оборона, а тут виходить, що навіть там і так ти залишився беззахисний. І в місті сталася така, скажімо, ну я б навіть сказала, можливо, і гуманітарна катастрофа, тому що не можна було розраховуватися картками, не було готівки, не було на полицях їжі, не було медикаментів, просто з-за того, що всі ці заклади були зачинені. І у нас була можливість просто, ну, хоча б трішки допомогти своїм мешканцям свого міста, бо мали підтримку і допомогу від партнерів і друзів з Європи, які, ну, побачивши таку ситуацію, одразу ж звернулися з пропозицією про допомогу, чим ми можемо вам допомогти. Місто було зачинено на в'їзд, виїзд, розуміло, що ніякої там гуманітарної допомоги нам ніхто надіслати не зможе, тому нам потрібно було вишукувати якісь внутрішні резерви. У місті 5 березня був створений гуманітарний штаб силами самих же ж токмачан, і ми вишукували внутрішні резерви, тобто підприємці, які виготовляли олію, або той, хто на млину робив муку. І таким чином почали пекти хліб, потім трохи роздавати, там, теж молотити зерно на крупи. Там. Ну, потрошку почалося з харчуванням там налагоджуватися. Я ж кажу, таке саме елементарне, те, що ми змогли знайти в межах міста. Потім потроху почали відкриватися аптеки, друзі почали надсилати кошти для того, щоб хоча б можна було людям літнім або маленьким діточкам купувати медикаменти і засоби гігієни, діткам маленьким зовсім це дитяче харчування, бо ну, дійсно там перший тиждень це взагалі був викинути з життя тиждень, бо ти не знав ніяк, ніде, ні що. Після того, як зайшли до нас в дім російські солдати, і потім оселилися в сусідньому нежилому будинку, скажімо так, ми розуміли, що перед з нами на переулку знаходяться озброєні люди, які можуть в будь-який момент, що хочеш, да, там, створити з тими людьми, які тут мешкають. Ми поїхали в центр міста звернутися до нашої поліції. На жаль, поліції не було, місцевої влади вже не було. Тобто знайти якусь допомогу, на жаль, не вийшло. І тому прийшлось десь дні-два мешкати з цими небезпечними сусідами, скажімо так. Але мені здається, на той момент вони самі ще до кінця не розуміли ту ситуацію, на якому боці зараз перевага, на боці українців або на боці загарбників, тому вони переховувались в тому домі. Вони навіть ті три дні, що там мешкали, вони навіть не виходили з того дому. Але це ж не поясниш ні дітям, ні батькам, ні тим, хто мешкає на цьому переулку. Це ти живеш 3 дні в невідомості, в очікуванні, в страху, і взагалі ти не розумієш, що відбувається, і коли вже їх поженуть звідси, і те, що я говорю, що, на жаль, на той момент не було ніякої ні влади, там, ні допомоги, то ці перші тижні, дні окупації були найважчими, тому що потрібно було якось жити саме в таких складних умовах. І тому десь, мабуть, тижні 3, поки була змога
допомагати мешканцям міста гуманітарною допомогою на місці, саме в Токмаку, ми залишалися там. Але закінчувались резерви. На жаль, у нас теж не було з чоловіком вже ніякого палива для того, щоб можна було пересуватися містом і надавати цю допомогу. Хоча і транспортом теж стало пересуватися дуже небезпечно, бо були випадки, коли вони забрали авто у їх власників. Так же само забирали і мобільні телефони, тому на своїй вулиці, в своєму місті ти себе відчував в повній небезпеці, тебе могли відібрати і твої власні речі, і навіть деяких людей відбирали життя. Тому щодня, знаходячись в такій ситуації, говориш собі, наче ти не можеш поїхати, бо як ти залишиш тих людей, яким ти хоч якусь мінімальну допомогу можеш надати, але дивлячись на своїх дітей, ти розумієш, що ти теж не можеш їх такій небезпеці наражати, і вони не заслугували на те, щоб жити в таких небезпечних умовах. І саме це було тим же поштовхом, що у неділю о 10 ми почули, що сьогодні нарешті з'явились зелені коридори, це були одні з перших. І вже о 1:45 ми всією сім'єю теж завантажили машину як могли, тому що поїхали з нами і мама, і сестра з сім'єю, і ми з сім'єю, тобто нас 7 в одній машині. Ми взяли мінімум речей, і оскільки я є керівником деяких громадських організацій, перше, що я з собою вивозила, це ноутбук з цінною інформацією, це печатки, це те, що собі містило якусь персональну інформацію, щоб не наражати тих людей, які залишились на даний час у місті, і намагалася це вивести. І, на жаль, цим самим наражала на небезпеку, так вийшло свою сім'ю. Я нічого такого не робила, але для тих, хто, вибачте, окупував наше місто і вважав, що він є наразі тут господарем наших життів і взагалі всього, це вважалось забороненим, небезпечним, і з цим не випускали. Не випускали з телефонами, які там містять якісь хоча б фото з українською символікою, або, на їх там погляд, якісь небезпечні з якимись матеріалами, не кажучи вже про те, що документи, печатки і ноутбуки, де теж містилась інформація. Тому... Тобто, не дивлячись на те, що ви розуміли, що ця інформація, яку ви скопіювали, зберегли і зараз вивозите, вона може наразити на небезпеку не тільки вашу сім'ю, яка їде з вами разом в машині. Але вас це не зупинило. На жаль, ні. Вас це не зупинило, ви все рівно вивозили. На жаль, ні, на той момент я не розуміла. Не розуміла чому? Тому що, мабуть, по-перше, генетично, українці вільні. І за ті 30 років, які ми будували свою незалежну країну, ми, що значить заборонено? Що значить, вам не можна? Чому не можна? Я в себе вдома, я в своїй країні, я не вивозю нічого, кримінального. На той момент, коли я це все збирала, я збирала просто речі, за якими у мене були зобов'язання перед іншими людьми. Наприклад, там були ті ж документи, або якісь там звітні документи, які я мала там доробити, допрацювати. Тобто мої, скажімо так, поточні справи, які я мала завершити, або з якими там я мала перед людьми якісь зобов'язання. Тому я брала з собою ноутбук. Брала печатки, тому що це ж те саме. На даний час у нас і досі триває проєкт з громадського здоров'я в 3 областях – Запорізькій, Харківській, Дніпропетровській.
Тому цей проєкт йшов, я брала з собою ті документи для того, щоб продовжити роботу. І дійсно я собі не віддавала в повній мірі. Я розуміла, що треба було почистити телефон, щоб вони там нічого не знайшли. Це я робила, але я ж вам кажу, о 10-й ми прийняли рішення, що сьогодні ми їдемо, бо ми почули про ці зелені коридори. Через 3 години ми вже сиділи в машині. І я чистила це все на ходу. Тобто, і десь я не дочистила свій телефон, і на одному із блокпостів вони знайшли в телефоні відео, яке я знімала під час нашого мітингу в місті, коли ми виходили на такі загальні мітинги, щоб сказати росіянам, що ми їх не чекали, це наша країна, що Токмак – це Україна, і що найкраще і найнебезпечніше для себе, що ви можете зробити, це піти звідси до себе додому. І от один із таких мітингів, де ми вигукували ці гасла, де ми співали гімн, на жаль, вони знайшли в облаці і розбиралися, що ж зі мною робити. Вона брала участь в цих мітингах, а можливо їх організовувала, тобто там були такі у них сумніви, що ж далі робити. Потім вони мене попросили відкрити свою особисту сумку. В особистій сумці в мене були документи і були печатки. Печатки в мене, як у справжньої українки, були в синьо-жовтих кольорах, тому що, як інакше. Це взагалі вивело їх з себе. Вони почали мене розпитувати, що це за печатки, які я документи вивозю, чому я вивозю. Я їм почала це все відповідати, але я почала відповідати на органічній мені мові, я їм відповідала українською. Це взагалі їх збісило. Розумієте, на той момент Вони здивувалися, що в Україні говорять українською. Бачите, буває так, що в своїй країні, коли ти говориш на своїй мові, це у людей це подив. А вони почали говорити про те, що, Боже, вони ще говорять українською. Розбиралися там з своїми керівниками, не знаю, тобто вони там таки зібрали консиліум, що зі мною робити. Прийшли до такого вони висновку, що українська в мене виявляється не бандерівська, а дійсно українська. Я не знаю, які там в них спеціалісти це визначають. І дивлячись на те, що дійсно машина була повна жінок і дітей, то якимсь дивом вони відпустили. І тільки потім, коли ми вже від'їхали від цього блокпосту, я зрозуміла, що на яку небезпеку я наражала свою сім'ю до того, що, окрім того, що я говорила з ними українською, вони лайливо відгукувались про наш гімн, про який я їм пояснювала історію створення гімну. Боже, я зараз пам'ятаю це як... розумієте, це дійсно було для мене природньо. Люди там кажуть, поганий гімн. Як поганий? Це наш гімн. Я їм розповідаю, що за гімн, що він в собі містить, чому він саме такий. Вони дивляться на мене і роблять наступні вислови. Як можна любити страну, яка вас бомбить? А як я мала відповісти? У мене навіть не було там ні остраху, ніякої думки. Я кажу, ми не любимо страну, ми її ненавидимо. І тільки потім я розумію, що вони не розуміють, вони говорять про Україну, а я говорю про Росію. Тобто, це було, мабуть, ще однією такою, скажімо так, рятувальною, що вони не зрозуміли і відпустили дійсно. І вже потім я зрозуміла, що цим людям щось роз'яснювати, як вийшло, зовсім марно. Вони навіть не слухали те, не збирали слухати, як то кажуть, вони вірили в свою правду. Але ти розумієш, що ти не можеш змовчати, ти не можеш, як я не відповім на несправедливість, як я не відповім на неправду. На жаль, я ж кажу, що вийшло так, що розуміння того, що це дійсно небезпечно, прийшло потім. Можливо, тому що ми не звикли боятися, ми поважали завжди думку один одного, якою б вона не була.
Можливо, частково це наша помилка, що ми були десь толерантними, десь поважали думки, які розходились там з нашою національною свідомістю. Не знаю. Марина, ви от їхали, скільки блокпостів ви минули, перш ніж добралися до Запоріжжя? Ми їхали дорогою через місто Пологи, місто Оріхів. Тому на нашому шляху було 16 блокпостів. 12 з них це були блокпости російських окупантів. На першому ж блокпості нам сказали, куди ви їдете, ми відповіли, що до Запоріжжя. На що була нам така погроза, что вы все едете в Запорожье, сейчас мы закончим с Маріуполем, і те ж саме зробимо в Запорожжі. Вірите, на першому ж блокпості, я не знаю, як, ну, мабуть, тому що чоловік, він більш витриманий, він мене стримав за руку, і я не знаю, як я стрималась не відповісти на їхні такі зухвалі заяви. Я ж кажу, навіть тоді ти ще не розумів, наскільки це небезпечно, і все ж таки це люди, які зі зброєю в руках, і наразі ми їхали цією дорогою, ми були однією машиною, яка їхала в напрямку Пологи, Оріхів, Запоріжжя. Тобто назустріч нам їхали тільки вантажівки їх БТРи, їх танки, які спеціально рухались таким чином, щоб їхати по нашій, не по зустрічній полосі, а саме по нашій, і тільки вже безпосередньо перед нами вони тільки тоді звертали з нашої полоси і сміялися. Це жахливе видовище, коли ти розумієш, наскільки ти перед ними безпорадний, ти наче знаходишся вдома, і це твоя земля, і що вони тут роблять, але на даний час перевага, як мінімум, тому що вони зі зброєю На танках і їхньому БТРах, боці. так. Да. Не ж кажу, вже після того блокпосту, де вони розбирали, наскільки я українка, да, і залишати мене тут чи не залишати, що машина рушить далі, а вона залишиться тут, нам нужно кому-то копати окопи, то після того розуміння того, що спочатку чому ти їхав, бо ти не міг знаходитися поряд з ними. Ти розумів, що в себе вдома, оскільки вони прийшли до тебе додому, коли захотіли, в себе на вулиці, ти не можеш вільно навіть пересуватись, тому що на вулицях вони виставили блокпости, вони могли, хлопців навіть вони перестрівали там, заставляли їх там роздягатись, обшукували, відбирали телефони, запитували, а чому ти тут? Чому ти не воюєш проти нас? Тому ти не відчував у себе вдома, ти не відчував себе у себе вдома. І саме тому було прийнято рішення їхати. Це було більш навіть таке, я думаю, виважене рішення. І в той же момент інтуїтивно, тому що ти розумів, що під тиском і цих обставин, і цих людей ти не можеш знаходитись. І останні наші мітинги, скажімо так, з якими ми виходили до них з гаслами, з прапорами, вони розігнали і останнього мітингу було, мабуть, людей не більше 30, на яких вони нагнали більше 150 солдат, і ти розумієш, що більше вам уже не дозволять вийти на площу без того, щоб силою потім і не розігнати. Тому якось воно все таким комом навантажувалось. І коли ти їхав через блокпости, я пам'ятаю, останній блокпост, це вже було за Пологами. І їдемо, і ось, наче трошки, і знову блокпост. І я думаю, Боже, як же ще цей один перенести? Що наразі вони будуть шукати? Тому що кожного разу вони щось там, у них у кожного був свій сценарій, там пошуків. Хтось всі речі там доставайте з машини, хтось виходьте, хтось давайте телефони, документи, хтось задає питання. І питання часто такі, провокативні для того, щоб виявити, наскільки ти зараз, себе проявиш.
І я, оцей 13-й, скажімо так, блокпост, я думаю, Боже, скільки ще таких блокпостів, як витримати, як дійсно не відповісти, бо ти розумієш, що ти вільна людина, як ти можеш себе вже стримувати, коли діється така несправедливість, наруга над людьми. І ми під'їздимо до цього блокпосту, і я дивлюсь, думаю, Боже, а чого там були всі такі молоді, а тут такий дядько з білою бородою, видно, що вже сивий, у віці. Чого він до нас приїхав сюди? І тут він підходить і повертається до нас правою рукою, і я бачу у нього на шевроні синьо-жовтий прапор. І ти розумієш, якийсь Оріхів. Ти його не знаєш. Там був, можливо, колись один раз. І це найрідніше місто, найрідніші дядьки, які підходять і говорять тобі: доброго вечора, ми з України. Це був найщасливіший момент цієї подорожі, бо ти зрозумів, що ти вдома. А вдома, як виявилось на той момент, це взагалі не ті стіни, а та країна, де ти відчуваєш себе вільною, де ти можеш жити і робити те, що ти хочеш, і як тебе навчила твоя країна. От така була подорож. Я ж кажу, очікування вже, здавалося, що в тебе вже більше не вистачить сили ще на один блокпост, а виявилося, що цей блокпост тобі надав отакенну величезну силу вселенну, далі змоги рухати, жити і вірити в те, що незабаром наша перемога. Марина, чи правильно я зрозуміла, що ви зупинилися зараз в Запоріжжі і не поїхали далі всією сім'єю лише тому, що ви сподіваєтеся на скорішу нашу перемогу і хочете повернутися додому? Так, вірно, ми віримо, не тільки сподіваємось, ми віримо в беззаперечну перемогу. Єдине, що дуже хочеться, щоб вона була найскоріше. І це також можливість бути в своєму рідному краї, на жаль, не в місті, в Запоріжжі. І це також можливість допомогти тим, хто залишився у нашому місті. Ми маємо змогу наразі, хоч потроху, але передавати нашим токмачанам ліки, діткам дитяче харчування. Тобто те, чим ми намагались допомогти, перебуваючи в себе в місті, зараз ми намагаємось це робити з міста Запоріжжя. І очікуємо дійсно, що незабаром ми всі повернемося, будемо відбудовувати наші міста. І я впевнена, що перемога буде за нами, бо дивлячись на вашу родину, яка виїхала з такими труднощами, але далеко не поїхали, залишилися скажімо так, на теренах області і продовжуєте допомагати своїм мешканцям, це викликає повагу величезну і віру в те, що ми все здолаємо. І наше інтерв'ю підходить, на жаль, до кінця. Я вас зараз прошу подивитися в камеру, звернутися до людей, які будуть дивитися це інтерв'ю, з побажаннями або з порадами, можливо, для тих, хто ще вагається виїжджати, не виїжджати. Можливо, якісь поради, можливо, побажання. я знаю з свого досвіду, що, на жаль, у кожного свій такий термін розуміння приходить, що от саме зараз потрібно виїхати. Тому я хочу порадити усім, хто для себе вирішив, що він хоче виїхати, шукати цих безпечних можливостей, цих зелених коридорів, особливо якщо у вас є діти, подумати про їх майбутнє, про їх психологічний стан навіть, бо знаходячись в окупації, все-таки діти перебувають в достатньо стресовій ситуації постійно. І по можливості виїхати на безпечну територію в Україну. Також хочу побажати всім. Бувають важкі часи, коли приходять хвилини, секунди, можливо, миттєвості, зневіри якоїсь або тривожності, чи все буде добре, чи буде наша перемога. Всі ці тривожності, всі ці миттєвості
відправляти в історію як нереалізовані і вірити в те, що дійсно наша перемога буде, і ми чим можемо, маємо допомогти своїй країні, своєму народу, можливо, своєму сусіду, просто тим, хто поруч з вами, і тим самим наближати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!